Відстрочка від призову – одне з найбільш болючих питань реалій воєнного часу. Новий закон про мобілізацію, що чинний в Україні з 18 травня 2024 року, врегульовує це питання. Щоправда, більш жорсткіше, ніж це було раніше. Перелік документів на відстрочку, він виглядає наступним чином. Це ліва колонка, це передбачена законом підстава для відстрочки, це стаття 23. А права колонка – це документи, що підтверджують право на відстрочку. Там конкретний перелік в залежності від можливих ситуацій наявних в особі. І виглядає воно десь наступним чином. З новації законодавцем вводиться військово-обліковий документ у електронній формі. Ця новація найбільше викликає питань. Буде формуватися засобами єдиного реєстру і, відповідно, чи це буде реалізовано через Дію чи через Резерв Плюс, поки що невідомо, але поки що це передбачено. Резерв Плюс запрацював, там можна оновити персональні дані певні, там адресу, місце проживання, номер телефону, адресу електронної пошти. Але чи рахується це зараз військово-обліковим документом, сказати важко, я думаю, скоріше ні. Дані, які містяться в Резерв Плюс, вони не відповідають даним, які містяться в там, військовому квитку і так далі. Тому наразі, я думаю, поки що не можна говорити, що він такий документ є електронний, можна пред'явити через телефон. Оновити дані можна через Резерв Плюс, можна через ЦНАП і можна безпосередньо у територіальних центрах комплектування. Напевно, оновити дані мають всі зараз військовозобов'язані призовники і резервісти віком від 18 до 60 років. Порядок не вніс якоїсь ясності у цей момент, тобто чи люди, які там мають актуальні дані, чи потрібно їм йти, чи не потрібно йти. Тому я би радив, напевно, всім оновити краще. А от термін оновлення даних встановлений чітко протягом 60 днів, так як і місця та час вручення повісток, каже Сергій Порада. Це місце проживання, яке зареєстроване, місце проживання фактичне, яке було повідомлено ТЦК там, при оновленні даних, це громадські місця, це місця масових скупчень людей, це безпосередньо у центрах комплектування, це на блокпостах, це при перетині державного кордону і також у громадських будинках і спорудах. Так. Уточнено час вручення повісток. Зараз передбачено чітко, що їх можна вручати цілодобово. Крім того, описана і процедура вручення повісток та уповноважене коло осіб для цього. Безпосередньо працівники територіальних центрів комплектування, це можуть бути керівники підприємств, установ, організацій, це можуть бути представники державних адміністрацій, і це також можуть бути представники виконавчих органів місцевих рад. Але повістки мають вручати в межах певної територіальної одиниці. Тобто, якщо це працівник Ужгородської районної адміністрації, то вручати повістки він може на території Ужгородського району. Серед важливих нових деталей – це те, що особи, які вручають повістку, вони мають мати посвідчення спеціальне. Поліцейські окремо без ТЦК не можуть. Поліцейські входять до груп оповіщення разом з відповідними працівниками ТЦК. І у разі там відмови особи від отримання повістки, поліцейські мають право здійснити адміністративне затримання особи і доставити її відповідно до територіального центру комплектування. Окрема увага у мобілізаційному законі – належному підтвердженню отримання повістки. Хоча не без нюансів. На рахунок того, коли повістка вважається врученою. Та, там наведено певні умови. Якщо це особисте вручення, то це має бути підпис особи на повістці, це має бути відеозапис вручення такої повістки. Та. Якщо це надсилання особи повістки на адресу, адресу зареєстрованого місця проживання, то тут залежить, якщо особа отримала, то це дата отримання відповідної повістки. Якщо особа не отримала, то це дата проставлення відділом пошти відмітки про відмову від отримання або про відсутність особи за місцем проживання. Два моменти. Якщо ви повідомили певну адресу у територіальному центру комплектування, вас там немає, то так це належне вручення. Інший момент, якщо ви маєте зареєстроване місце проживання і вас там немає, і вам туди прийшла повістка, вона також вважається належним врученням. Тому що це виходить з обов'язку оновити дані. Тобто ви мали обов'язок повідомити ТЦК про свою актуальну адресу.
Принципово змінилися правила призову громадян на військову службу під час мобілізації. Раніше було призов на строкову військову службу здійснювався до 27 років. Зараз призов на строкову військову службу здійснюється до 25 років, а вже після 25 років особа переводиться в запас і, відповідно, стає військовозобов'язаним в разі, якщо вона не проходила військову службу або якщо проходила і було зараховано в запас. Торкнулися зміни і відповідальності щодо порушення норм законодавства. Штрафи стали більшими. Воєнний час штрафи можуть коливатися від 17 там до 25 тисяч орієнтовно. Змінився порядок притягнення до відповідальності. Зараз, якщо особа була оповіщена про виклик до територіального центру комплектування, але не з'явилася за отриманою повісткою, то відповідно така особа може бути притягнена до відповідальності по суті, без складення такої проміжної процедури, протокол про адміністративне правопорушення. Це десь спрощує провадження у справі про притягнення, і відповідно така особа фактично отримає вже постанову про вчинене адміністративне правопорушення. Також введена мобілізаційним законом низка обмежень, каже Ярослав Митровка. Обмежена у праві керування транспортним засобом у разі, якщо вона не з'явиться до територіального центру комплектування за викликом, відповідно, її не виявлять за місцем проживання працівники поліції, які отримують відповідну вимогу про доставлення такої особи. І, відповідно, якщо вимога від територіального центру комплектування також буде проігнорована, яка буде надсилатися такій особі, то, відповідно, у територіального центру комплектування поновлених осіб виникає право звернутися із позовом про обмеження особи у праві керування транспортним засобом. Додаткові обмеження стосуються і вилучення транспортних засобів на потреби ЗСУ. Раніше це такий обов'язок був у підприємств, установ, організацій, то зараз такий обов'язок у тому числі може покладатися і на фізичних осіб. Відповідно, особи, які мають більше двох транспортних або два транспортні засоби, то відповідно можуть мати на них можуть бути покладені такий обов'язок. Одне з нововведень стосується медичного обстеження у військово-лікарських комісіях та експертизи стану придатності чи непридатності до служби. Для осіб, які раніше були визнані обмежено придатними до проходження військової служби, але були визнані такими за попереднім законодавством, яке регулювало це, то зараз такі особи протягом 9 місяців вони зобов'язані пройти повторне медичне обстеження у ВЛК для встановлення або придатності, або непридатності. Змінена у плані того, що такі особи зараз вважаються, по суті, придатними до певної категорії проходження служби в певних частинах військових. Це, як правило, не бойові частини, але от вони будуть придатними або взагалі непридатними. Чи потрібно проходити всім лікарську експертизу на придатність, наразі залишається спірним питанням, каже юрист. Військово-лікарська експертиза повинна проводитися не рідше, ніж раз на 5 років. Це загальна норма. А під час воєнного стану довідка про проходження експертизи діє лише один рік. Але, по суті, ці норми десь тлумачать про те, що військовозобов'язаний має проходити її і прибувати самостійно. В цьому плані є певні неоднозначності, тому що самостійне ініціювання проходження експертизи військовозобов'язаним неможливе, тому що це проходиться за рішенням територіального центру комплектування. Скоріше за все, в більшості випадків будуть прийняті рішення стосовно проходження експертизи особами, які її пройшли більше 5 років тому. Окреме питання, що болить закарпатців, зокрема працездатних, бронювання. Але це вже тема іншого сюжету. Тримайте руку на пульсі усіх законодавчих змін ЗЕМ-студіо.